що, незважаючи на результат виборів у Сполучених Штатах, Україна готова працювати з будь-якою політсилою, і говорив президент про двопартійну підтримку. Якість двопартійної підтримки ми побачили під час голосування за пакет про допомогу Україні, правда? І це була, я б сказав, така достатньо болісна ситуація, коли ми усвідомлювали, що цієї двопартійної підтримки насправді немає. Її потрібно відновлювати інтенсивними зусиллями на політичному, експертному, журналістському рівнях, а не просто розраховувати, що однією заявою ми зможемо вбити всіх зайців. Вбити і слона, і віслюка. Тобто забезпечити двопартійну підтримку. Це так, на жаль, не працює і працювати не буде. Потрібні більш системні дії і, звичайно, треба усвідомлювати, що існує тиск на Україну в контексті того, що достатньо багато країн прагнуть якомога швидшого завершення російсько-української війни, і далеко не всі з них прагнуть завершення її на українських умовах. Але Україна, яка стала жертвою агресії, вона має моральне право, і не тільки моральне право, відстоювати свої інтереси за будь-яку ціну. Угу. Ну, чи правильно я розумію, пане Євгене, що Україні ліпше було б провести до американських виборів, або принаймні до інавгурації, саміт миру, другий раунд? А якщо ні, і якщо до влади прийде Трамп, як взагалі ми розуміємо його ставлення до наших самітів миру? Якщо до влади прийде Трамп, ми маємо згадати про те, що в 2020 році після розмови Трампа з Зеленським Трампу Палата представників оголосила імпічмент. Цей процес не пішов далі лише тому, що в Сенаті не було необхідної більшості, і це все було, ну, за великим рахунком, одним піаром демократів напередодні президентських виборів. Тому ми маємо усвідомлювати, що для посилення українських позицій до 5 листопада 2024 року, коли пройдуть президентські вибори і вибори до Палати представників і третини Сенату, ми маємо якомога активніше працювати над тим, щоб створити українську стійкість, створити, посилити українські позиції. А для цього, повторюсь, треба говорити і з демократами, і з республіканцями, і парламентарієм, і експертами, журналістами, представниками релігійних кіл, багато кому іншим. Це все на сьогоднішній момент, даруйте за банальний штамп, вимога часу. Якщо ми цього не робимо, ну от я сьогодні ставив іншим вашим колегам, поставлю вам питання. У вас є інформація, скільки українських представників було на республіканському конвенті, який висунув Трампа і Венса кандидатами в президенти і віце-президенти Сполучених Штатів? Немає у нас інформації. Тобто в українському інформаційному полі поки що обертається інформація тільки про те, що туди не випустили Петра Порошенка і делегацію Європейської Солідарності. Правда? Тобто це свідчить про те, що там не дуже багато було представників України. А це був момент, коли нам, ну, тобто, якби ми мали на державному рівні стратегічне мислення, то ми б мали усвідомлювати, що це буде момент, де одного з двох претендентів на президентську посаду, незалежно від рейтингів, будуть висувати. Якщо ми говоримо про двопартійну підтримку, то треба відповідним чином діяти. Ну, наскільки я собі розумію. Якщо я розумію собі правильно, то чому ж туди не випустили Порошенка? Пане Євгене, так не відходячи далеко від теми, я хотіла б говорити також ситуацію із Дональдом Трампом. Замах на нього відбувся от буквально днями. Дуже багато розголосу, зрозуміло, набуло це. І от Настя вчора наводила таку фразу, що стріляли в Трампа, попали по рейтингах чинного президента Байдена врешті. От яка ваша точка зору з приводу ситуації, що склалася? Я думаю, що Трамп максимально використає цю ситуацію, якою б кіношною вона нам не виглядала на сьогоднішній момент. Я розумію, що буде багато припущень про те, що це конспірологічно, що це було підлаштовано, що це не було насправді і багато чого іншого.
Але є щонайменше два вбитих, тобто стрілець і учасник мітингу. І це буде підштовхувати, зокрема, американські медіа до того, щоб набагато більш активно розслідувати цю ситуацію, шукати винних. Шукати винних максимально активно. Це ми теж маємо усвідомлювати. Це раз. Два – це те, що дійсно Трамп, оцей його жест після замаху і вигуки «боротися, боротися, боротися», це свідчить, ну, про наявність у нього певних людських якостей з одного боку. А з іншого боку, ці його дії, вони дуже дисонували з поведінкою Джозефа Байдена під час прес-конференції, під час публічних заходів, де він, ну, скажімо так, демонструє не кращу політичну форму. І я думаю, що для багатьох американців, які коливали зі своїм вибором, ну, все ж таки американське суспільство не розподілено суто на прихильників демократів та республіканців. Це буде фактор, який буде грати на користь Трампа. Стосовно віце-президента Трампа, його вже обрано, Джей Ді Венс. Про нього вже дуже багато пишуть, зокрема в Україні, пригадуючи те, що він був проти 60-мільярдного пакета допомоги для нашої держави свого часу. І він, зокрема, говорить про те, що потреби України в солдатах та боєприпасах настільки великі, що ані Україна, ані союзники не здатні це забезпечити. Тому пропонує США говорити з Путіним про завершення війни в Україні. Отже, ось така позиція, ось такий кандидат у віце-президенти. Що скажете з цього приводу і про нього взагалі, про цього Венса, що знаєте? Ми змінити це не можемо. Це людина, яка має з одного боку достатньо молодий для політика вік, йому тільки в серпні буде 40. І я думаю, що це буде уособлення того, що Трамп спроможний залучати молоді сили. З іншого боку, сенатор від достатньо консервативного штату Огайо і представник республіканців, який в кар'єрі якого вже були навіть слова, що ніколи більше Трамп не потрібен. Тобто він політичний флюгер. І Трамп вважає його людиною, яка багато на що готова для того, щоб бути поряд з ним. Тобто це, ну, в оцінці Джозефа Байдена, що це фактично копія Дональда Трампа, є своє раціональне зерно, і раціональне зерно достатньо потужне. Разом з тим, я думаю, що у нас є один вихід в цій ситуації. Ми не можемо його переконати інакше, як запросивши в Україну, тим більше, що як сенатор і як кандидат віце-президента він для цього має формальні підстави. Ми маємо запрошувати Венса в Україну всіма різними способами, залучати лобістів, залучати різноманітні контакти, які в нього існують, як хочете. Але він має приїхати в Україну і на власні очі подивитися, на що витрачаються американські гроші, як використовується американська зброя. Лише в такий спосіб у нас буде шанс його переконати. Якщо ми цього не будемо робити, то, ну, нарікати нам залишається лише на себе.